Що? По молоду приїхали? Приїхали по молоду. То тут зиму один остався. Ви просто нема. А ми по одну приїхали. За одну? Нам всіх не треба, ми одну забираємо. Та у нас одна і є. Яку? Ні, де покажіть, забрали молоду. Та може й ту забрали, ми відки знаємо, яку вам треба. Ми теж не знаємо, чи є, чи немає. Дружби мають пробувати. Що дружби? Ще три дружби, чи скільки? Ну, це вже треба десь дружки, а чи седрі, чи не седрі. У нас дуже дорога молода, так що... Дуже-дуже. Дітям що? Як дітям? Ну, дай діти такі п'ють. Так не відраховуйте, всі давай зразу. Що там сиділи? Тримай, Матвій. Кажи, Матвійчику, мало. Та то, кажи, Матвійчику, наче почув добрий не стане. Тримай. Хоча мало. Бери, Матвій. Кажи, коли побачу зелені, тоді буду брати. Ти хіба в Україні працюєш, що ти гривнями все розраховуєш? Так? Ні. Я не то безробітний. Я вробив. Ще 50. Бери, Катя. Ні, тоді навіть не бери. Ти кажи, треба... Ой. Ні, то не стане. Наша молода не коштує. Як більше нема? Каже, як? Така молода і більше нема? Що? Віддаш? Давай, бере. Як розпускайте? Забирай. Так, ту бери. Що, ви домовилися чи ні? Решта лишай. Ну давайте, що здаєте, ви даєте. Іди по тьоті, іди. Ми ногу покажемо молодої, за це ногу. Ага, руку. Найкращі ноги Івана Франковича. Є за ці гроші чи ні? Стане, для дорослих є, для дітей є. Каже Катя, що продає. Хто має тебе? Хто бажає? Та так, я теж. Хто найбільше говорив, той хай п'є? Ти теж, для бодрості. Задумовлено? Так. А ваш староста де? О, будемо заявити. Шановні батьки, дорога весільна українська родина. У цей щасливий для вас час ваші діточки ступають на рушник щастя. Сьогодні вони стали перед вами, як ангели перед Господом Богом, щоб попросити материнського, батьківського і Божого благословення на довго спільну щасливу життєву дорогу. У цей щасливий день, дорогі батьки, ваші діти низько тричі кланяючись до ваших ніг, просять благословити їх на спільне подружжя життя по першому разу. Най Бог благословить. Thank you.
Дай Боже щастя вашому дому, батьків і ненці молодому. Дай Боже щастя вашій хатині, батьків і ненці молодій дівчині. Рядіть, мамо і тату, цю щасливу днину, бо прийшли нині музики і під вашу хатину. На добридину заграти, донечку привітати, щастя, здоров'я молодим побажати. Уклінний зесік і шлемо вашій хатині. Най ваші діточки будуть самі щасливі. Най молодята приносять вам радість і славу. А гурт «Ексклюзив» просить вас нині на файну українську забаву. Щиро вітаю другу родину з великим святом і дорогих батьків, що ви сьогодні дочекали. Бажаю вам, дорогі батьки, весілля в разі розпочати, весілля в разі завершити, а вашим діточкам много літ прожити. І музиканти вітають всю родину. Бажаю всій родині веселої забави. Ми нині на вашому подвір'ячку починаємо весілля і вам граємо зустрічного маршу.